чи куштував хтось дикі грушки. Мій батько, коли я був малим, зі мною якось пожартував: «Гризни, Москву побачиш». І дійсно, плід виявився таким кислючим, що ж сльози потекли. Та на початку осені, коли дички дозрівають, в цьому році ми помітили, що під ними добре втоптана трава. Цікаво, кого ж приваблюють плоди дикої груші? Грушки стають гарною поживою для багатьох тварин, ще й у різних ярусах. Жовтогорді мишаки та польові миші харчуються плодами з землі. Сарни легко дотягуються до нижніх гілок. В цю пору у них закінчився гон. До грушки завітав самець, це той, що з рогами, зі своїм невеличким гаремом. Самки козуль без рогі. Добре помітно, що вони саме линяють в цей період. Змінюють руде літнє хутро на сіре зимове. На осінь навіть дичка достигає і стає солодшою. Цукри в її соку приваблюють метеликів. Сонцевик-адмірал живиться цим соком. Добре натоптаною стежкою понад грушкою користуються різні звірі. Їм також зручніше по ній йти, ніж продиратись крізь високу траву. Виводок поросят вийшов полосувати качанами кукурудзи на сусіднє поле. Мабуть, їх мати щось запідозрила. Раз на два тижні маємо змінювати батарейки, викачувати відео. Людський запах видає фотопастку. Треба перевірити підозрілий предмет. Кожний під грушкою знаходить своє. Сойку зацікавив вилиск об'єктива чи датчиків руху. А що ж тут роблять дрозди? Вони ніби байдужі до фотопастки, і грушок не їдять. Це комахоїдні птахи. Птахи полюють, орієнтуючись переважно на зір, тому ми їх бачимо вдень. Савці, особливо нічні, довіряють перш за все нюху. От і куниця носом дослідила незнайомий предмет, а незрозумілий запах. Це не здобич, і небезпеки ніби від нього нема. Слідком за кабанами на кукурудзяне поле навідуються бурсуки. Їх нора неподалік. Осінь – пора активного накопичення жиру на всю зиму. Його має вистачити на довгий сон аж до весни. Цей симпатяга з помітними смугами на боках та світлими бакенбардами – єнотовидний собака. Переселенець з далекого сходу. Мешкає неподалік, у заплаві річки. Він також готується до зимової сплячки. Тому поласувати грушками не зайве.
Thank you.